Всяк би мало бути добрі. Но. Здоровлічко. Ткося там підключать. Ткося підкапчує. Добрий вечір. Я себе вдав, що буде поголосно. Да всяк би мало бути. Ну, ткося перший підключить та пишіть у чат, це не поголосно. Це не поголосно музика, це нормально чути мене. Ну, давно ми се не виділи, я маленько забитежив був. Hello, Єлеска. Не знав, хто сте такі, айбо добрий вечір. Ми низько зась бавимо Майнкрафт, зась будемо бавити інну коцку. І окрім того, будемо допомагати дозбирувати нашому Цімборові на дрона у 128 бригаду Васильові Свистакові. Є, правда, обновлення. А чи видите? Значить, сервіс дяка не фунгує, бо щось у них там якась біда. Пішло. Фунгує. Фунгує. 1000 гривень де в галиби. Ще 20 гривень від якогось Юри. Йой, кампець. Я ще не почав бавити, а ви вже гроші завітуєте. Чекайте, най вас і... Точно, Никите, я вам можу загнати лизал. Айно, я забув то написати в публікації, айбо учинім так, ож, за май великий донат зажену вам лизало та й банку домашніх грибів, котрі я збирав у кушниці. Як вам таке? Ну, грибів сушених, треба уважувати, сушених грибів. То треба десь написати. А можеш тут на стрімові написати? Ти можеш щось написати? Ану, видержте секунду, я лиш попробую дорозда що зробити. Так. Дорос. Я лиш образчик чиню. Це дуже важно, не сердіться. Я не фіглю. Буде банка кушницьких грибів. Донат май потих, добре. Секунду. Тут треба... Тут можеш міняти голосність. А можеш цьому конкретному голос міняти? А як йому міняти голос окреме? О. Все, я збавив голос на донат. Тепер би мало бути добрі. Айбо чекайте. Може вамся то-то. Чекайте. Так, де в мене ССС, значить? Ага. Майн.
Добрі. Дається прочитати, ні? Ну, добре, доста. Доста було, прийшов час бавити. Ну, так і кажу, за майвеликий донат зажену вам банку домашніх грибів сушених, та й сесе, але лизало. Це не фігля. Це я дуже серйозно, можете на небі бізувати. Ну, а тепер можемо вже поговорити, що у нас тут у бавці. На послідньому стрімі доклались ми били хижу. Вона визирать уже так ні в року. А мені ся даже любить, слухайте. Із Казахстана няникаєте, носе ні в року. Здоровля. Екібастуз. Екібастуз. Як отося читати справно? Так, звук на донати я маленько збавив. Добрі. Так, ідемо никати, що в нас тут є. Є в нас тут роута зайців. О, треба буде низько попробувати трусятник учинити. Никите, який я класний вчинив падемент. Так, є в мене тут що їсти. О, ми рибу вже даже й мали. Так, я давно в цей світ не заходив. Тут не пера, тут я сплю. Никите капаранна. Руснацька хижа. 4 блоки висоту, ні в руку. Так. А як тя туди завело? Оню, Казахстан. Похвалися. Ну, значить, яка у нас ціль на низьки? Я низько хотів маленько переробити ще цю зону, мені тут треба звишити безпеку. А чи з того так і зачнемо? Звишити безпеку, бо ми могли ще маленько пофармити ресурсів. Мені треба... Я хочу чинити стайню. Тут в мене буде хлів. Десь виціть та десь досіть. Далі, треба нам зруняти цю територію виціть. Так руно туди. Та й... в принципі, все. Я думаю, все досить... Що, приз уже лизаний? Ні, цей приз ще видиш у клійонці запечатаний. А гриби може і лизані. Я не знав. А й бо вони файні сушені, та й ти би їх мав варити перед тим, як їсти, то досить безпечно буде. Я так рахую. Ну. Добрі. Так, у нас тут ростуть булі, тут у нас пшениця, тут у нас великанська смерека, є у нас дуб. Добре. Так, я порозумію. Ага, тут у нас рибка. Я давно не заходив. Ну, просто ви сте розуміли, що я цей світ не бавлю поза стрімом. Здоров всім, що низько буду робити? Якраз їм розказував, Айнош, на низький план у нас такий. Низько маємо убезпечити маленько цю зону фарма, аби ми могли безпечно фармити цей блок. Я просто із каміння далі маю ще розширю все. А далі треба нам маленько ще розширити нашу територію в общому, бо я тут хочу покласти хлів, та й би і дньому була і такої і стайни би була прикапчена сися загорода. Лиш треба буде поникати, це дасть намся сегрегувати якось худобину. Айно, щоб їх мало розмежувати, бо вони тепер у мене тут усі на кучу, та їм там доста тісно. Мені це не дуже любить. Та я вчиню хлів плюс-мінус такий. Плюс-мінус хочу вчинити такий. Якою чинив їм відеоінструкцію. Я ся надію, що ви никали мою відеоінструкцію, як чинити хлів. Ну, і я низько тестую, як фунгують алерти із банки монобанковської. Та видав фунгують нормально. Видите, це монобанковські віджити. Просто сервіс дяка, через який перед цим збирав донати, та щось з ним стало. Щось з ним стало, не можу повісти що. Бо й сам не знав. Всяк буде доста, це може ще на один продовжити. Може ще на один продовжити. Йой.
кам'яним чеканом не буду то. Я буду і так досягати. Айно. Значить, дяка робила через сервіс фонді. Та й не лише дяка, і многі другі сервіси. І тот сервіс фонді тепер є заблокований НБУ. В принципі, я за то писав на каналові таке відео. Та такся проуказало, що ушиткі сесі сервіси на донати, які функують в Україні, всі вони робили через фонді. І значить, вони тепер ушитки не роблять. Ну як, вони роблять, тож можеш їм загнати гроші, або з них не можеш вивести гроші. А коли з них не можеш вивести гроші, значить я не буду годен гроші, які я тут назбирав, перевірити на то, на щось вони збирали. Ну, і це не дуже добрі. Чого було прийнято таке рішення, я не знав. Скорше всього, не безпричинно, або я не знав чого. Надіюся, що знайдеться якась альтернатива. Ну, так, туйка ми собі чинимо, коротше, таку зону. Бо тут ще покладемо, видав півблок, сутення кам'яні півблоки. Видав не є. А тому і не мусить бути кам'яний півблок. Може бути дерев'яний, ні? Ніч мені не стане, який там буде дерев'яний півблок. Вже в мене тільки кістяного пороха. Ну, та плюс-мінус розказав їм, що низько будемо робити. Парада. Півблок, дерев'яний. Видав, дерев'яного буде доста. А цяк. Та ви ці собі можу стати та фармити. Так? Треба ми було що? Треба ми, знаєте що, поникати. Так, розібрати землю не можу, бо пропадала. Треба ми поникати кіковня тигли. Є в мене штовс. Та й почти цілий штовс іще грудок. Та то в мене буде ще десь 16 блоків. Коротше, півдруга штовса. Я то токи ще розбавлю гранітом, щоб помішати граніт з тиглою. Та гонно ми бути доста. Треба ми ще піцицько туди. Піцицько дофармити. Не думаєш на якісь другі бавки? Низько це домак. Домак думавим, або думав, що треба все раз докінчити. Туся ще немного обстало. Немного обсталося планованого. Дуже немного. Фактично лише тот хлів. Та й щось мені заказували. Косичаний реселю на моби. Засіся біда. Не знав, як тут косичаний реселю на моби буде визирати. Я насправді мав у голові лише одну задумку. І не знав, наскільки вона буде ефективна. Вам не поголосно гучать всі мої корови? Нормально? Ну, а які другі бавки? Я казав, що я би мав дяку побавити ще, наприклад, Факторіо. Можемо низько так і вчинити. Кіть будете мати дяку, та як докладемо стайню, та підемо Факторіо забавити. Йой. Не знав, що це за глюк. Ще й новий розводу. Розказуйте, чистовані цімборове, щось те низько доброго чинили. Я низько, наприклад, лазагню варив. Таку й першим заїв. Ага. Новий тот. Оба. Якийсь новий уровень буде.
не вповіло ми який. А, писало ми ось кіком то. Ага, вже ми накопав 1923 блоки був на момент старта цього стріма, це до останнього року. Так, ви це ніч не пишете, це не пропущать зась чат. Ютуб. Не чат не пропущать, а Ютуб не пропущать, да. Такое в мене чогось доста часто. На факторію би мав яку поникати. Ну, добре. Та туди раз можемо собі напланувати так, ось я покладу хлів, а далі будемо йти бавити факторію. Добрі? Мені се видить, це добрий план. У мене має бути скачана демка. А ну, секунду, я лише кукну. У мене має бути скачана демка Factorio. Там пару годин геймплея є. Айно, є скачана, супер. Просто ж я цілу бавку ще не купував, бо не знав, як коли буду вообще мати час бавити. Худома май голосно ревеги, ти говориш. А ну, чекайте, я туди... Так, штімовання, музика, звуки, бавлячі, ворожі створи, мирні створи. Всяк ліпше? Ледве здав приймачки на 10 клас. Там то так тяжко? То там так тяжко, це ти не дуже просто. Ні, не сердись. Маленько грубо звучало насправді. Волів їм тихо бити. Ну, можемо покласти тепер іще й CC. Переплавитися. А де є? Де ми є шпор? Йо, я шпор видав, забрав до хиш. Ну не бай, понесемо туди плавитися. Та як се переплавить цей штоус, та теоретично можемо зачинати, бо є в нього ще і... 4 ладочки. Кампець, у мене є 21 лада. Страхи. Можеш нігде не чинити ладу самому. А, дуже сильно переживав. Ну, гонно бити. Можу собі представити, як ото. А ну, чекайте, я собі, може, ще маленько підкручу мікрофон. А ще маленько збавлю сесе. Всяк, добре. Добре. Бо не було ж не чуєте. Так. Кладемо плавити глей. А що я собі тую чинив? А, тут у мене моя файна столярка з полицю. Йо, я й забув. Так, і у тебе будуть приймачки, лиш клас мало май високий. Так. Все було легко, лиш не словацький язик. Що, маєш якусь біду з словацьким язиком? Мені ся відділо, він не є аж такий тяжкий. Або на другого боку я і не писав ніякі туті. Не писав їм ніякі туті скушки по-словацьки, та не можу повісти. Ну, айно, добре, то маленько нечесно буде казати, бо іпен граматику нігде не штудував їм словацьку, не знав, як правильно ортографічно писати, то все. Та так подумати, та не написав би ніяк. Що пишеш, Вовкуне? Прикиньте, коби тести і екзамени були похибка в бавці. За дядька в Лаурі. А, ось єдну хибусь учинив, та й нараз у перший клас ся провалюєш. Щось таке. Ну, говорити легко, писати май тяжко. Ниже проходного бала, все. Шуруєш ет. Та правда. То би було досить тяжко. Так,
то я виціть забрав. Так, туюня 29. 29 граніта, ото доста нормально. Так, значить, ще сися тигла, доплавиться ще то та тигла, та й парада. Та й будемо мати, видав, на хлів доста. Так ми ся видите. Айбо, сперед тим треба б учинити сяк. Треба нам наплодити землі. Хоба. Нормалізувати землю. Парада. Так, йдемося, виспимо, завтра продовжимо. Ну, дуже шкода, що така бідася стала з фонді. Бо якраз люди на цьому стрімові, котрі з-за границі никають, того не підтвердити. Ото дуже тяжко задонатити гроші на українську карту, а вать на сяку банку із-за границі. Якраз через фонди то ся робило, бо інак ніяк. Зараз будемо трощити shift, бо я ся зараз буду багати. А, в мене родина впала. Йой, та найпаде, головною був не впав я. Дерево тут безконечно можеш собі доплоджувати. А здоровлічко нет. Ну, айбо задумка така, ошникайте, я се сюди розширю. Та у мене худобина буде... Ось я се сю загороду їм таку розширю. Та там їх буде вже легше поймати, поокреме, мало в мене бити видав водило, та візьму водило, та якусь єдну корову можу завести у хлів, наприклад, там, де має бути корова, а другі гонни тусуватися собі вон у загороді. Мені сьогодні тут що буде файно. Та й мож буде їм тут у загороду підняти маленько, може буде тут у загороду маленько підняти, аби вони паслися на траві. А, точно, треба їм буде провести траву, знаєте на що? Що, правда, банка буде, не знаю, хибу, но всяк є. Що б хотів казати? Хочу, аби вони були на траві, бо я тоді буду годен собі учинити ножиці та стричі вівцю, бо без трави вівця не гонна то-то. Без трави вівця не гонна собі одрощувати далі сирсть. Це дуже важно. А як вівця буде мати доступ до трави, та буде собі одрощувати нормально вовну, та будуся мати. Так, дубова плита. Так, що пишете? Це знали сте, ось гальський друїд із мультика Asterix і Obelix клав у своє зілячо козяче молоко. Айно, бо коли п'є козяче молоко, тот не годен бути сильний. О, між іншим, най вам прорекламую, тако в Україні, аби сте знали, кушавим низькозагатський сир із Загаття, якийсь, не знаю, ФОП Андрела, якийсь, но сир ся називать Іршавчанка, це щось таке. Купив його у Дасторі. Дуже вкусний сир, такий, чути по ньому аж коровлячий, аж не є дуже жирний, не є дуже масний, або вкусний. Та й, що май важне, не є дуже дорогий. Купив їм 200 грамову таку грудку, дасть за 120 гривень, щось таке. В принципі, дуже блага ціна, я би так купую. Дуже вкусний. Дуже рекомендую та й підтримати локального виробника. Кажу вам, нараз він мені ніч не доплачував, я просто, тако не знає, тот не знає, ось я люблю прорекламувати щось наше, яке воно файне, тим більше нащо купувати якісь дорогі. О, я ще так файно вбратий, а не киде, ця тюремна мова форма. Що вам казав?
Ну, ФОП Андрела, сир Іршавчанка, кушайте, мініся полюбив, надіюся, полюбиться і вам. А ми далі, значить, кладемо ту городину. Так, треба би з чогось учинити городину. Що каже сервісу, ж попробуйте у п'ятку і всі в банці будуть гриби. Ну, може будуть. Айбо я серйозно, бистися не сміяли. Я зажену гриби. Сутуняточка, суд. Так, городина, дубова. Може маленьку дурницю чиню. Треба було не дубові чинити, а туті. А смерекові. Бо у мене смереки, але безконечно. А де ми тут, між іншим, смереки? Я туй складу. Ай, ну туй. О! Є в нього ще всяка городина. Всяк май паранно озира, такої городина не така, не є вся єднака. Так, туди сисю мені не треба. Сисю можу забрати. Та з неї тако й продовжити загороду худобі. Так. Ну, а кюзяче молоко, ото сила. Я тямлю, я пив, я з козами ходив. Ото тяжко, ну гайбо. Не всім бути ойтішниками, ні? Так мусити з козами ходити. Сяк, ти з другого бока. Так. Визбирати урожай. Найнарастат. Хоба. Інтересно, а не імиться нагоду водогняту і ніч? Раз це не імело, раз лиш усяк. Бо вже починав за то піцицько переживати. О, ні, не так. Пилу. Я ото учиню іншак. Я раз сюди покладу земли. Аби почала наростати трава. То треба буде, правда, пудняти городину. Всяк вона не буде. Йой, ти сем, значить, дурну роботу робив тепер. Ну, не зовсім дурну роботу, айбо... Айно, дурну роботу вчиняв. Так, замісто городини плота гія класти дерево і хащу. Не порозумівим, за що кажеш. А, ось подак, де замісто плота можеш класти дерево і хащу. Видав. Так, треба ми пару тичок. Хоба. Ну, загорода в наш план раз не входила. Ось в план на стрім. Айбо буде не піло. Да що вчинити. Ну, а далі ми будемо сяк чинити. Сяк, або не повтікали. Чередувати плют і дерево май парує класти агац. Він май часто вздовж керта росте горі городином. Так, я не дуже розумію, як ти собі то представляєш. У мене агаца не є. А оби даже був, обов'ня даже був агац, та, ну. Як ти собі то представляєш?
то би треба так намалювати, бо я порозумів, за що кажеш. Ну, кажи гриби, най покупці приходять. Йой, нема у їх тут при собі там суть на кухні, то я тепер кіть піду глядати гриби та стрім до Макса здує. Бо тут нікого не буде. Не є в нього того шутера більш ніякого. То мусив іти копати свіжу землю, бо то тоді класти, значить, тайно. Ну, маленько можна копати. Тако там? Корова? О, глий. О, якраз треба піти поникати цитотися до пік. Це вже спік та файно, там може буде. Насіння пшениці. Йой. Тако там? Віця? Супер. Треба йти в самобавку, чинити приклад. Так, я, просто поміж городину кіть садити, та мені сяде то не дуже ефективно, бо... Ага, не є в нього міста, добре. Мені сяде то, що поміж городину то буде неефективно. Де в нього вовна? Туй вовна, а м'яса туй. Туй м'яса. Ти все можеш повикладувати. Так, ідемо. Так, заперти двері. Ідемося виспати. Зайці домак шалений. Добрий раночко. Зафрештикувати мачанку. Ну. Хоба. Так, 30 блоків землі вкопуємо, всього має бути доста. Всяк. Добрі, туди. Чи сяк загорожу. Не знав на кіко. На кіко вони серйозно будуть то-то. Ну, я виціть вискочу, а вони не вилізуть. Епін, я вже можу цю городину тут забирати. А цяк, бо вони вже могли вилізти дгорі. Ну, супер. Нічим не забув, нігде не прогавив. Добрі. Добрі, і це... Не знаю, це вартує мені ще й все мало дотягнути. Да, як так. То будемо починав класти хлів туйка. Епен хлів не мусить у мене бути на земляній основі. На земляній основі. Ось не мусить бути епен на сьому, або було б добрі. Уже щось із коцки було страшно і вилізло. Ось так се забарикадував. Ні. Я то роблю на перспективу. Бо я знав, ось щось страшне вилізе. А я не знав коли. Раз були лише зомбі, кріпери, скелети. Ось моментально ще не було ніч такого ультра страшного. Або я ся лажу на будучність.
Що тут? А, куриця. Господи. Не порозумію, що тут. Куриця ще нормально. Не поникаємо глину там. Це допеклася. Ідемо вже поникаємо. Так, ідемо пообзираємо глину. А це є мод на Mind. На Mind, який забити труську, та з неї впаде блок Несквіка. Блок Несквіка. Це де такое сягонно відбивати? Я за такое не чув. Туйка з трусьок паде лиш лупина всяка. В основному трусяче м'ясо. Ну. Сеся допекло. Супер. Можемо ідіння повикладувати, котроє туюня є. Кока, куриця. Та й більш ніч. Глину можеш пактуй збирати, наприклад. Кілько можемо ще тигли вчинити? 32. Ну, маємо півдруга, Никите, маємо півдруга штовса тигла, пів штовса граніта, плюс-мінус. Так, треба ми фейсу. Ну, можемо тоді йти зачинати класти. Можемо йти зачинати класти то-то. Нашу стайню. Це не можемо. Треба б нам щось маленько розширити. Та ще маленько землі. Ні, раз не можемо. Я хочу вчинити парану, не хочу вчинити хоч як. Лизало. Дораз. Сесе лизало та й банку сушених домашніх грибів. Ні, ото предмет. Лизало. То щось лиже. Поляк, здоров. Ти тако такий. Вижу ж пишеш поляка, бо не ясно тако. А пишеш не по-польськи. Обманюєш. Ну, здоров. Так, а кіть без фіглів та не спознаємо себе дав. Ні, який мікродозінг? То, чолиняки, букові, які ще он не бити. А більше ми земли не впало? Ще піціцько покоплеме. І Кот Д'Івуар прийшов, здоров. Насіння дині не піло, або в мене вже диня є. Макродозінг, айно, береш, та тими грибами завнажуєш цілу мачанку. Та такий у тебе макродозінг, мням-ням. Ну, якраз мені ще треба піціцько земли, бо міг з чистою совістю зачати ставбу. Ще там когось виліз, корова. Корова зараз умре, або я ся свищу. Фамілія у тебе поляк. Ну, я поняв. Ну, я фіглю, ти ся не твори. Я розумів. Я і знав людей, які ся так пишуть. Понятно, галичани, не кина. Ну, там можемо колись прародичі з Галичини і прийшли, та зато ся так пише. Не просто так.
Ну, а вать не повністю просто так. Як довго тебе треба було забивати? Ну, а Сеся вже і не бере, слухай. Так. О, є такий новий штовс глия. Бо мені вже видав і не треба буде. Зараз будемо видіти. Так, яблуковня не ту, яблуковня ту і має бути. Що там ще не забрав, ще була земля. Шкури. Шкури, айно, вовна. Зершавись, ну. Та сусіди смеси, я з Кушниці. Тепер, правда, там не жив. Що, заходять совєтські партизани на Подкарпаття. Мальчик, какой это город? Иршава. Что, уже Варшава? А ты что, поляк? Утка вы мою фамилию знаете. Смішно, я так розумів. Анекдот базований на реальній історії, не? Не почудував бимся. Так, треба все ще закласти. Йой. Треба все ще закласти, та й можемо тут такий класти стайню. Хлів. Хлів. Хибить ми один блок. Один блок землі. Ну добре, буде там один блок каміння. Никося не дізнає. Никося не дізнає. Так, це дочасно якось так замуруємося. Не знаю. Пак як буде земля, то я буду продовжуватися у того бока. Добре, треба нам класти хліб. Значить, кілько тут маємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Доста гузенький буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Немного. 8 блоків. Ну, добре. Хибить ми і так маленько землі сюди, що б хотів. Камінням, так як ганьба класти. Ні, треба ще докопати. Треба ще піціцько докопати. Там глина. Нічого інтересного. Тут безконечно, треба просто час. Требася в нього прикласти. Тако там б'ються. А, то вже ніч. То вже ніч, а у мене тут темно. Всяк другое діло. Ну, так, требася покупотити. Йо, я двері не запер, туйка, кампець, та я туйка міг учинити велику біду. Ну, добрий, раз біжим спати. Так, що пишеш, Вовкуне? Ще чуємо фігію про совітів, котрі зайшли на Подкарпаття. Все буде хорошо. Айно. Це така небезпечна фігля. Може було покласти ще палити, ні? Де ми є? А де лишив тут? І видав там. Не бай. Так, 15 землі. Ну, всяк уже не в руку. Даже сільва вицять раз заберемо. Вони мені тут не мусять. Сяк може туди, та й сяк. Маленько вирунятися все. Айно, супер. Сяк файно. Добрі. Так, туди.
Дубові дощки, видав, не буду на всіх основати. Так, тут собі покладу ладичку, нам мені се пригодить. Дубові дощки на сесе не буду. Камінь візьму на такое. То безпека, не творіться. Так треба буде. Значить, з каменя вчинимо ще по місту Чурьові. Бо це буде доста 2 блоки широкий чурь. Це буде доста 2 блоки широкий чурь. Це давно бавлю Майнкрафт? Та ні. Кілько. Менше 2 годи видав. Ну тепер 2024, але ж 2022 завезли були нашу бесіду у бавку. Та от то добавлю, можна казати, від літа 2022 года. Та не цілих 2 годи. Вовкуне, то дуже не family-friendly фігля. Так, я туди розділю сяко. У мене буде 2 блоки. Знаєте що? Я придумав, як можу поекономити місто. У мене чурь буде 2 блоки широкий, або 6 перестінок поміж стайню та чурем я вчиню з пролазів, цих, смирикових. То в мене буде також гиби 2 блоки лише широкий, або 3-й блок теж у мене буде ще оснований. Коротше, дораз увидите. Падимент, тоді тут може смереки чинити супокійно. Так, все на розширення на потім ми відкладуємо. Так, все сюди. Де в мене була смерека? Хоба. Так, туйся не добрати від моїм ладом. Тут лиш дуб. А я десь смереку мав уже готову. Зрубану. Десь у нього ковбички були, видав, туй ухожи. Туй. Мені з цього видав... Семися теж воно пригодити. Так, це у мене штовс. А туйки ліпше класти не дощки, а півблоки на падимент, бо там... Зараз увидите. Так, ліпше класти не цілі дощки, а півблоки. Бо можу чинити сяк. Можу теж зробити віртуально май високе місто. Ні? Сяк. Добрі, значить, туй чурь, туй стайня. Епін я можу вчиню лише єни яслі корові. Другого я не буду чинити. Так, добре. Тоді ідім класти стіни. Йой, тут не має бути. Та й цього не має бути. Туйка вже лиш буде. Так, туйся буде заходити сяк. Видав їм на двері лишу. Сяк. Я даже сяк. Тут будуть двері, а тут ще вічко собі лишу маленькое. Так. І тут буде такий вихід худобі у дворець. Та тоді як докладу, та може буде сись шор городину забрати гет. Та оби вони могли собі спокійно заходити і виходити. Усім такося лиш підкапчав. Нагадую, що низько не просто стрім, низько ми збираємо нашому цімборові на дрона. Не конкретно йому, но йому в бригаду. То Василь Свистак, родаки скушниці, а нашим мусай помагати. Так,
все буде в основному сяк. Сяк. Та тут вже може все. Оп, оп. Так. Там буде, значить, йой, один блок буде на вічко. Ото у мене буде. То в мене буде сяк. Ага. Нормально так, нормально так. Угу, файно виходить. Добре, так, тут буде 3 блоки у висоту. Тут буде 3. Так, тут мені в озерці треба. На чурьові. Раз не знав. Будемо видіти майдораз. Но. Файно получаться. Хто ще не видів, то. Я у самобавці чинив відеоінструкцію, ось як кластися кейчурь. Та там. Ну, там у мене просто мало много міста, гитуй. Там у мене мало много міста, та доста паранно там було вийшло. Так, треба мені із дачого собі вчинити. Як би вилізав від горі. А цяк собі раз учиню. Но, туй, значить, тот перестінок у мене буде туди з прозорів, бо маленько поекономив тверді блоки. Що? Що каже МС Паленятко за реп сваду між Дрейком та Кендріком Ламаром? Його, чесно, МС Паленятко і тим смолошамся не мішать. Добре, значить, туйка десь буде у нас іще тот єден, айно, сяк. Сяк добре буде. Айно, о, та я цей задній туди домак можу вибрати. Уби було так, айно. Добре роблю. Є, бой. Дора стайня буде готова. Сись виберу, та ще собі просто у дяку тому поекономлю собі ще тверді блоки. Ну, супер, значить, маємо раз яке напаровання, тут будуть двері у чур такі високі маю, щоб можна було сіно заносити. Тут будуть... Тут насправді малі буде вчинити. А от ні, дораз. Ну, а туйка теоретично міг би бути кутить свиньом, або у мене свини не дуже і є. Можу вчинити кутить свиньом. Що не є у мене півблока вже? Кампець. Хоп. Ну. Туйка може бути кутить свиньом. Як би його, правда, ліпше вчинити, то треба було видав сяк на 2. Бо я мушу туй класти, то сяк. Добре. А туй у мене буде, значить, корові. То яслі будуть коровлячі. Сяк. Айно. А туй у мене над свиньми будуть кури. Та гитам йому чинив був. Треба лиш то. Треба си лиш придумати. Дораз. Йдемо спати.
Сигіняшний. Двері пороздопирані, мені ся боати нікого, і се моа коцка. Моа коцка. Так, тут ся ніч не плавить. О, треба покласти плавити далі. Мене ще ся ні в року стало тигли, між іншим. Я думав, аж... Я ся боав, би ми застало. Тут не було ще ні в року глия, та я ся покладу нараз перепалювати далі на тиглу. Бо сам глей мені, ну, нащо він мені? Кіть не на тиглу. На тиглу якраз буде парано. А тут, видите, чинивим з бургувчака. Коміно. Айно. А мож було стигли. Я би видав добре, що я вчинив з бургувчака, бо стигли було б вже аж дуже тепло. Сяк суд такі мало май студені акценти на хижі, мож так оповісти. Айно ж. Долі май студеноє. Туй студений цяткати се студеноє. А у všetko іншого є май тепло. Тому поміж собою парано базирати. Ну, а ідемо далі. Треба нам буде повно смереки. Я тут стріхую смереки вчиню, бо все дерево файне. А смереки у мене тут не є ніч, а там у мене цілий штовс ковбиць має бути. Айно. Так і зачнемо. Файна хижа, ну. Це така. Така гі має бути у справдішньому нашому селові. І пенсія базуючися на хижі свого села, у то і клав. Ну, не руно на нашій вайбо, но у нас таких було доста. То май на тому. У другому своєму світі, не на іній котці, а є в нього свій світ. Та я там кладу село, кличуся Новоселиця, та я чиню такі відеоінструкції, ось як покласти хижу, як покласти стайню, як покласти там рупу, колодязь, то все, ось, ну, роблю всякі туторіали, ось як у Майнкрафтові учинити цяку газдівську штуку. Та, ну, Тарас визира також нормально. Ось получаться в нього. Добрі. Так, всі 3 ковбиці ми опалили. Тепер маленько воно не симетрично, бо тут лише 2 блоки між сим, а тут 3. Айбо свистатися. Нормально. То може було ще на 1 блок май довгу стайню вчинити, айбо сяка теж буде файна. Не хочу тепер все розбирати гет. А далі як учинити? Далі можемо взяти тут, наприклад, блоками, а тут півблоками. Ну, там не мусить бути, Бог знає, яка стріха. І ой. Шифером. Ні, шифером класти шифером закривати не будемо. Я і се пробую чинити так, аби воно шингли визирало. Ну, смерекові сесі, воно визира де шингли. Воно доста похоже, мені це так видить. Шифер то вже таке. Май модерне. Я там то село кладу мало май старое, можна так казати, у
село такої дошиферової доби. Ай, ну та й треба ще розуміти, що шиферовий азбест, а то не дуже добре на здоров'ячко. Так, значить, tu ще jeden сяк. Йой. То дораз заберемо. Ну, тут туди треба класти гіби цілий блок, цілі дошки. І в одну, і в другу. Шифер крюнч. Шифер не крюнч, просто то вредно є. Ож ліпше такої не мати гемати. Так, треба ще півблоків піцицько вчинити, ну та вже доста не пілово зирати. Оп, оп. Ну, треба туди все дошивати. Сяк, сяк, сяк. Христос воскрес! Ти тот Сергій, що писав, що білив з дерева? Щось тот самий Сергій, що писав, що білив дерева, щось я пак мов тазикові? Здоров. Здоров. Радий тебе видіти. Нам без тебе було дуже лунно. Не знав, як би ми як би ми дерева побілили без тебе. Йой, то сяк не досягну. Хоба, хоба, добре. MV LOL, здоров. MV LOL? А ви у мене на стрімові вже були, я тямлю. Так, ну, плюс-мінус, якийсь скелет тої нашої стріхи вже тут є. Ну та, не лише скелет, стріха, насправді стріха вже готова. Ай, ну це стайня, пак є хижа. Пак є хижа, та має бути і стайня. Йдемо на неї, пообзираємо май збоку. Із цієї стріхи. Мало нам заважать ця береза, бо я її стинати раз не буду. Нормально, не? Нормально стріха визирати. Нічим не хибить. Така нормальна, така єдноскатна стріха. Ідеш їсти смачного. Пак, як доїш, та вернися, розкажи щось доброго їв. Леперман, воістину воскрес. Як се маєте? А я нагадую всім, ткося лиш прикапчав, ось ми низько пробуємо забрати нашому Цімборові на дрон. Він у 128-й бригаді служить. Сам Кушницький дітвак. Так, дітвак, так за нього кажу, бо він домак дітвак. Ну він від мене мало менший, айно, та надіюся, ось не посердиться на нього. Ось я госяк замолодив. Даков такі годи вже би хотів бути май молодим, ні? Добрі. Ну, щось ми хотіли. Так, у мене туйка світло треба не так учинити. Туй буде кіт-то-то, треба ми світло. Туй. Ага, туй мали бути. Треба ми буде 100% варштак. А я його можу якось так хитро вчинити, бо у мене варштак був, наприклад, у сьому, у подементові. Він так і много міста займати не буде. Йо, я маленьком хворав. Щось у мене здоров'я вже не таке, як і колись. Айбо найпоковтав раз живий здоровий. Ну, не дуже здоровий, но ще живий. Як їм закрутив. Так, все заберемо. Тепер нам треба дуже много прозорів із смереки. 13, це дуже мало.
Ага. Всяк се не стане. Та заб'ємо туї угла, та й туй. А вать лиш туї угла. Нормально. Що, тося вже темніє, вже без спати треба йти? Кампець. Ну. Все, цяк закриваємо, та й у нас є стіна готова. Правда, сись один я заберу, тут буде дубовий пролаз. Тут буде дубовий. 2, 3. Хоп-хоп-хоп. Ну, який у нас буде перестінок, убись ми поекономили місто, айно, бо доста тісно буде, кіт лиш 2 блоки буде у Чурьові, а сяк у нас, рахуйте, почти 3 блоки. Айно, я сюди ніч не годен покласти, бо можеться мало розійти. Ну, мені се видить, це дуже добре рішення, на сякий трафунок, кой у вас міста справді мало. Ну, а за май великий донат я зажену вам все лизало та й банку домашніх грибів. Ну добре, то маленько чудно звучить, яких домашніх. Ото просто гриби, котрі збиралися у хащі всіми руками, знаєте, а не просто, а не куплені. Не якісь фабричні шампіньйони, а нормальні букові, нормальні челенячки такі, ех. Добрі. Треба ми ще прозорів. Так. Ну, а туйка... Можемо сесей не закривати. Можемо сесей не закривати, най буде відкрито. Таке домашні риби, айно. Тонка стіна, корова упреся та вломить. Сисю, хвала Богу, не вломить. А, хоч він сюди прозір дубовий. Я десь викладував все. Айно, все можемо взяти сюди. Хоч він дубовий прозір учинити, єден. А мушу вчинити 2, бо один це не вчинить. А цяк. Би може було корові істи метати. Городина. Супер, є в ня сяк. Так, тут вчинимо ацяк та й ацяк. О, круто! О! Із закритим прозором скапчується городина. Класно. Я й не знав. Ну, як не знав, не позирав за тим. Ну, никайте як файно. Тут може бути собі, може бути прив'язана корова супукою. Або щось то. Щось тут буде дуже низько, сяк буде ліпше. Сяк буде ліпше. Тепер тут корова буде гонна стояти, нормально прив'язана. А в мене є чим прив'язати корову? Мали в ня бути тут і водила. Є в ня водило. О, та й це єдно водило, коротше, в мене піде на то. А й не є в нього вже смерека, треба йти рубати смереку. Можеш раз викласти тиглу, граніт, мені це раз не треба. Ну, никайте, стайня вже доста файна ся получать. Або треба мені ще смереку би добити. Кутить свиньом. Ні в року руснацькі ремесла, які? Ти за що конкретно? За то, як він перестінок поранно вчинив? Стайня вже дораз буде готова. Так. Тут все треба нараз чинити ще одну, бо... Ага, вже нема з чого. Сяк. Добрі. Тепер мусите маленько потерпіти, будемо дуже довго та й занудно рубати сісюїну велику смереку. Та бо треба ми дерево. Треба ми смерекову дощку.
За гриби домашні кажеш? Що? А вам чути майнкрафтовську музику? У мене там на фоні має бавити. Бо я її щось уже перестав чути. А ні, є. Чу ноута. То та ноута із недера така. Пустилася. Насправді мушу вам повісти, мініся дуже любить, як у Майнкрафтові фунгує недер. У ньому класно продумані біоми, сись покручений ліс, зелений тот, скорше синій і зелений, дуже паранний, мініся він дуже любить. Кому треба, та ростять дома гриби. Ну, я знав, що можеш дома ростити гливи, наприклад. Щось таке. Колись вказувала, міліція знайшла в когось. Ні, я не за такі гриби кажу. Айбо айно, то домашні гриби. Не поспориш. Ну, за недер розказував. Айно. У ньому теж тут гриби ростуть, між іншим, такі файні, парадні. Що зелений ліс, що червоний ліс дуже круті. Дуже мися люблять. Як концепції біомів у Майнкрафтові. Плюс в чатко согласний. Айно, Владьо Дубрі нагадує ож, також ще не поклав на цьому стрімові любить мися та я не знав, як з вами далі говорити. Здоров, Владю. Як ти ся маєш? Котрою фраса Любка? Тот, що під стрімом перстить горі такий. Це з того бока не знав, як вам то вказує. Того Любку. Не якийсь недобрий Любка, а й тот Любко, котрий поранений. Ну, та я так глобально собі думав, ож ми туйкой у єднокодському світові покладемо вшитко, що я собі задумав. Ну не, все, що я собі задумав, все, що сте просили, можна так казати. Та підемо, та... Що, я вже вчинив у своєму світові туті дві русинські хижі, та й нині вчинив кюш. Файно. Добрий прогрес маєш. Ну та, Славіку, тобі, але ж тобі відкрив секрет. Ож завтра буде ще одне відео за ще один такий газдівський предмет. Ну, я відео вже накрутив, приладив, я його завтра лише опублікую. А ви тут можете собі погадувати, ба що то таке. То та Любка, що колоді з Любки. То та Любка, що коло не Любка, так? Так, треба шиковненько учинити собі ще фейсу, де ми має близький верштак. Ти підслуховуєш? Може було заперти уха. Може було заткати уха. Я то лиш Славікові казав, не тобі. Ну. Та ні, можу всім знати. Це такий, і це спойлер лише тим удданим моїм фоловерам, котрі ходять никати мої стріми.
Та ви заслужили знати такі новини. Хто не прийшов никати стрім, ну та тот не буде знати вже завтра нове відео, видите? Видите? Всяко то фунгує. Так, добрі. Свіжі наростуть і сесі, і т. А, нам взагалі треба було, раз смерекові дощки, оби ми си вчинили ще пролазів. 13, видав, ми буде досить. Так. Збираємо регулярно урожай, туйки. Ну, мушу уповісти, ож із тим мінімумом ресурсів, який у мене був, та мися уже ні в року так просунули. Ні? О, а були в мене двері вже готові вчинені. Я не поникав. Коли чув слово Любка, та щось немало млоїть. Бо упряшує, та що інтересно розказував. Так, тиглу сюди будемо складувати. То б уже спати, айно. Ану, пустить мене спати. Владьок, і думаєш іти спати у 9 годин, та тобі, видав, завтра дуже рано треба вставати, ні? Добрі розумів, що ти завтра встаєш такою не знав у кілька годин. Так, мусися скільтувати на ще й на Гарадичі. Ацяк. Ну, тепер суд Гарадичі і сюди, і сюди. Желав ушиткам независимого от того ютубера в ціні, аби сте мали як мінімум одну любку. Дякуємо. Дякуємо, Владю. Ну. Та, в принципі, основа є. Тут буде корова прив'язана. Тут буде корова прив'язана, тут будуть цики. Треба їх буде якось заманити. А другі будуть гонни собі спокійно ходити туй по сьому. Так, туй би не похибіли, може, двірцята. Сутуня так, де двірцята, б не робив нові. Двірцята. Не вижу щось. Двірцята ніде були. Ну добре, вчиню двірцята. Лиш дубові. А не можу смирикові не... Найбудуть дубові. Найбудуть. Сесевті якісь зайці самогубці. Самі долю скачуть. Айно. Вони ся дуже багато. Тут будуть дверці, бо ми не ходили у шитки нараз. Я собі приведу, кого мені треба, та й буде порядок. Ого, як ся тут все поміняло. Добрий вечір. Здорово, Артемію. Пак нічся сильно не поміняло, хижа вже була на минулому стрімі, а ми просто доклали стайню. Та й в принципі таку стайню, таку руно стайню мала бути то. Йой, знаєте що? Ні. Все треба гет. І все тут будуть заходити кури. Сяк. Ні, то треба було зумну покласти, видав. Лавор буде, бо було процвітання? Ні, ніякого лавора низько. Май потім, як сесе добавимо, та буду бавити то видав. Забуємо, що хотів казати. Що хотів бавити? Факторіо. Як докладу дораз то, та зайду ще Факторіо поникати. Як зроблю все, що ся напланувало на низьки, а на низьки я планував лише хлів.
Та будемо бавити ще низько маленько факторію, хочу ознакомитися з тою бавкою хоч піціцько. А глобально, коли я докладу хлів, коли учиню мало ліпший реселю на моби, я си так планую ще може на 1-2 стріми одну коцку, а далі ми одну коцку дочасно закриємо, а будемо бавити щось друге. Так, пише Славік, закарпатський контент плюс майник контент імба. Никавим других майнкрафтерів, а тепер никав лише тебе, поза того ж Майнкрафт, а Майнкрафт і русинська архітектура найліпше, що є. І дуже тяжко, айбо дуже дякую. Надівся аж інтересно. Бо мені, наприклад, інтересно. Це доста непривична про мене комбінація. Трусяча лапка. Я не вижу, би кось чинив всякий контент. Інде. Трусяча лапка сюди йде. І Пакистан на зілля треба буде всякі. Но. Тусь ми хотіли далі класти сесе. Оба. Так, туй світло не буде. Світло у нас буде туй. Сяк. Та й може єно ще упалювати сяк, бо ся було видко. Та й туй. Так. Сяк. Добре. Три ся обстали. Мені треба много більше. Факторіо всіма руками тентаклями за. Ну, мені самому інтересно попробувати Факторіо та... Ага. Значить, туй сяк ученю, а туй мусай звон. Сяк. Йой, а чого воно в долину? Мені треба підгорі. Лавора не буде, перебачте. Бо не буде процвітання у мене в голові ніякого. Так, я знав, як учинити сяк. Сяк од нього. Оба. Не сяк. І сись недобре. Добре, я порозумів. Як ото треба вчинити. Добре. Сяк мусай. А, там уже зайнято. О, та я можу сяк закрити і сяк на нього покусити. Оба. О, супер. О, парада. Но. Капець, це тяжко. Що начинив? Сяк не мало бути. Так. Добрісіся, добре запирав. Оба. Все. Но, наконець.
Фух, ха, я вчинив курям потач одну сього. Тепер би з цього ще треба вчинити якесь на злізання. Там у самобавці вчинив він був такий паранний трюк із тим. Вчинив він був такий паранний трюк із тим. Із штреку, котра визирала руно гікої. То так гарадичка, котрася нормально курям чинила. Так, цю ладичку мені раз не треба. Сутуня ще якісь туди. Я вчиню бодні. Мені ся бодні май люблять. Татуй у чури будуть якісь бодні. Десь туй, наприклад. Сяк, сяк, сяк. Но, прийшов час учинити якісь двері. А от ліпше їх на вон. Бо визирало гиби уну мало має міста. Та сяк. Сяк, тепер... Сесія сяк роздобряме. Ну, це вже щось. Підемо спати. Не знав, це муса і низько затягати ту всю худобу собі на місто, бо то страшний труд. Вернувся? Щось доброго їв. О, у нас там виросла нова смерека, між іншим. Ну, так, знаєте що? Йой, кілько у мене всього. Це мені вже не дуже і треба, насправді, бо структурно можеш казати... Структурно можеш казати, ось, і все готово. Розширятися низько видав вже не дуже буду. Не просто не дуже, а просто не будуся низько вже розширяти. Що вдарить з Пасху? Ну, парада. Сяк має кінчатися... Сяк має кінчатися день. Ну, а ту їм думав, що треба вчинити щось таке, аби кури могли вискакувати. Ну, ясно, що вони не будуть тепер вискакувати. Були крила, або ти їх не їв. Так, кому треба крила, кої є шуде. Ні, не дурних. Крила. Ми се не бізуємо нігде летіти. Ми се хочемо наїсти. Добре, треба видав забрати урожай пшениці і дати туди послідній важний декорачний такий компонент. До стайні. Ой, щось маленько підглючило. Що? Інтересно, яке пекло на цій мапі. Мені се видає, що тут пекло буде простое. Мало би бути простое. Ось єдноблоковий є лише сисьвунковий світ, а пекло нормальне. Або так розуміло, що тут не є того. Енда. Видав. Де в нього ще була пшениця? Туй. Ну, треба ми сіно. Треба ми сніп.
Цяк. Закласти сіном, гиби. Сяк. Та й нормально. Доста там тих трьох снупів, ні? Все можу туди розкласти гет. Що сьогодні я так защіпав ніс? По-страшному. Ну, а ну, Никити, я би казав, що стайня вийшла поранна. Теоретично я сюди мав прив'язати одну корову. Тут все буде їсти давати. Тут мають бути свині, тут мають бути кури. Між іншим, все лише єдно, що можу чинити тепер. Суть які яйця. Єдно. Лише єдно яйце. Попробуємо заспавнити якихось курей там уну такої. Як би ми то вчинили? Вчинили би ми то ацяк. Треба мені якийсь блок під себе підкласти. Вони ж не виділи. Що не так пролітав, гиби... Це що було? Це білоруська, чуєте? Йой, люди добрі. Я не знав навіть, що вам поїсти. Я вам дораз уповім, що це, а ви будете казати, такого не онно бути. Це білоруська. Так, глядав учомся шупат нюс. Много є версій. Наприклад, це годин бути признак гостини, свади, на роботі, авать алергії. Ну, алергія... Є перше ціпля. Друге, супер. Ну, єдно ціпля мало не туди пішло, де мало бути. Або двоє ціпля там сут. Тепер никайте. Все таги має бути. Кутиць на свині, ціплята у тому потачовій гурі. Файно. І це успішний успіх. Можемо... Що? Це наш поляк з Варшави. Чистований містер Закер. Це русинська бесіда. Як вам таке? Білоруська? Чогось... Ні, опиште так. Опиште, чогось ти собі подумали, що це білоруська. Мені буде інтересно послухати. Ми теоретично, знаєте що, уже сме туйки вчинили щось ми хотіли. Та можемо дораз, можемо дораз сохраняти із нашим стрімом. Конкретно із Майнкрафтом. Підемо кукнути Факторіо. Сі пробут вискочити. Сигінята. Так, у мене гриби тут десь були, ні? Ну тут сюди гриби. Чи барнасті. Щось їм хотів. Що хотів? Треба мені було фейсу нову вчинити. Дерев'яна фейса. Між іншим, а білоруська бесіда є в Майнкрафтові, бо буде доста фігля, аж наша є, а білоруської не є. Не сердіться, просто і це вже такий мем. Це вже такий мем. Ось приходять люди та пишуть мені в коментарях, і це білоруська. І мені це чудно, бо і це пишуть люди, котрі за 1 секунду гонні нагуглувати, ось як білоруська по-справді звучить. І, не знав. Не знав, як на це реагувати. Вися не сердіть, просто, мене це з відео дуже часто. Мене дуже часто з відео це не білоруська бесіда. Ні, це не білоруська бесіда. Тут мене тут сіна було доста.
Було в ня туй сіна доста. Добре, ану, пороззираємося. Так, значить, за низьки мали сме читавий прогрес, учинили сме дуже паранну стайню, плюс-мінус таку гечиневому новоселиці. Що, може й кар... Йой. Та-та-та-та-та. Руснацька бесіда. Ну, добре, то. Карпатським руснакам треба убрати якусь фарбу. Я люблю зелено, та може зеленоруси. Зеленоруси. Та най будуть тоді блаватноруси, бо мені ся блаватний май любить. Тобі смішно, а в Ляпіса Трубецького ся вже 50 разів за вечір зазвідали, це вони співають по-русинськи. І все весело, і все весело. Добре, ми низько вчинили дуже паранну стайню. Мені ся видить, тож тут ще можеш дати якісь ще додаточні декорації, бо новозирало май повним. Наприклад, тут його набити якась лютра приперта. Гон набити. Паранний чурь, паранна стайня, перестінок мені ся полюбив насправді, як я економно вийшов із містом. Так, кутиць на свині, потач курям, тут буде корова прив'язана, файно. Всі персонажі пак, я по одного попробую затягти, кого мені треба. Тут видав лишу авать просту корову, авать грибову корову. Що, може, його того факторіо... А коби було першого коментаря... яке євроникання? Що, мені то не інтересно. Добре, будемося з цим туди сохраняти. Іду я запускати факторіо. Ага. Ага. Так, треба тут нараз покласти то. А чого воно ся мені ще тут не імейло? А ну чекайте. Калькулятор. Що? О. Тепер би ся мало проуказати. Так. Є білоруська, Pirate Speak, клінгонська і межеслов'янська, ну. До слова про пітят. Квочки так коропато і чудно, смішно переміщаються, видають звуки. Чисто гito та качка з бавки, котру ти бавив. То та бавка, ото там була не качка, а гусак. Це дуже важний розділ, то був гусак. Паскудний такий гусак, дуже противний. Айбайно, квочки вони такі. Куриця, кої квочить, та вона, читаво мінять свою поведінку. Вона починає по-іншому приказувати, вона починає по-іншому ходити, і це дуже правду кажеш. Головне, що вона якся дуже... там уже... Чекайте, доки ся грузить бавка, то в мене підглючує відео. У вас видав стрім теж глючить. Ого. Ви знаєте, кого то містер Біст? Знаємо. Знаємо такого персонажа. Так. Кукаємо донати. Нам, значить, 39 гривень задонатив Тимур Калабішка. Красно дякуємо. 1000 гривень задонатив Кейс Мацур. Дуже вам дякуємо. Та ще 20 гривень Юрій Драпака. За перше, треба зайти тут у штімовання, звуки, збавити общу голосність, аби ми могли нормально з вами чути. Графіка, мені ся видить, тут має бути на май високу, яку лише вон набити, бо це доста старенька бавка. Ще й це зазерга на фоні. Містер Бістош, Томаш упалив кампець, містер Бістош каже.
Ну. Добре. High quality, largest possible. Ну, мені се види графіка ту... Ну, це доста стара бавка, айно? Коли вийшов Факторіо? Мільярд років назад? Мій комп'ютер мав би потягнути. Ну, я не фіглював, кажу, за май великий донат я завержу вам все лизало та й банку домашніх грибів. Я не фіглю. Так що раз Мацур задонатив 1000 гривнів та його чекать банка грибів, Кітнико не заверже більше. Так, а ми йдемо никати нашу демку Факторія. Ще раз кажу, я сисю бавку нігде не бавив, мені самому інтересно поникати, бо я один раз відів у когось на стрімові, або там, ну, такі страхи були, що... Ну, не страхи, а й якась дуже комплікована штука. Так, New Game. Tutorial. Crash, Mining Outpost, Power Plant. Ага, тут ще куча всяких режимів. Play. Ви щось знаєте за сисю бавку, та можете писати свої ради, що мені чинити, як мені чинити, бо я томуся не розумів. Я всякі сякі менеджери люблю, айбо все видав май тяжкий з тих, які ми ся трафляли. Йой. Я видав виключу майнкрафтовську музику, бо у мене був повний іммершн із цим. Йому низько 26 року. Кому? Містер Бістові? Що, слідуючий раз пиши свій ібан. А, слухай, бо я тепер видав тут ігри, бо за границю і так би сильно не загнав. Но. Туйсме. Так, Engineer. That escape pod saved my life. I'm afraid the others were not so lucky. This window will occasionally pause the game and give you some hints. You can continue the game by pressing tab. Добре. You can always find the current objective in this window. Так, у вас, значить, то не видко буде. О, я можу чат маленько посунути. Май у долину. А цяк. Добре, use vast. Ага, киватися, значить, сяк. Угу. А тут у мене ще... Так, check if there's something useful in the escape pod. Так, треба ще свою камеру маленько посунути, бо я вижу, що там теж застилять частину важного контента. А ну сяк. Даже ще май низько мож. Ще май низько мож. Да, як сяк. Ну, добрі. Добре, камеру ми підштимували. Ідемо туди поникаємо, що у нас туйка. Так. Gearwell. Так, це значить мій інвентар, я так поняв. Айно. Можеш поникати і всіх щось. Spaceship Wreck. Тут ніч не можеш поникати. Spaceship Wreck. Що? Spaceship Wreck Medium. Ага, тут storage теж є. That looks like iron over there. Ага, when you hover over an entity, useful detailed information appears. Ну, це вже порозумів. Ай, ну і це желізо. Що я з ним можу вчинити? Так, у Fallout 2 можеш застрімити. Ага, поляк іде гет. Добрі, не бай. Завтра нове відео на каналові за Новоселицю. Тяміть. Так, у Fallout 2... Fallout 2 я не дуже хочу розбавити. Так, а що мені з цим вчинити? О, праву кнопку можеш добивати. Круто. Я засавил руська дійся факторію. Так. Craft a stone furnace.
On the right hand side is your crafting menu. Left click on the recipe will craft this depicted item. Так, це крафтинг. Stone furnace. Там мені треба stone тоді. Stone deposit. Класно, це я зараз бавлю Майнкрафт. Ніч це не поміняло, кроме перспективи камери. Тепер можу? 5 каміння у нього є? Є. Мій комп'ютер мав би потягнути. Я сам бавив декаду перед тим, кажуть, що якщо фіст розростається карта, то воно опирається в однопоточний перформанс. Ну, айно, у Майнкрафта руну то та біда. Айно, Майнкрафт робить на Java, Java є однопоточна, значить, кить у тебе многоядерний процесор, то до гузиці. This is your crafting queue. Left click on an item in the queue if you want to cancel it. Все, поняв. Так, тепер у мене є фурнанс. Я можу все переміщати. Так. А як мені його... Як мені відмінити? Я не хочу, наприклад, класти. Select the stone furnace and build it on the ground near you by pressing left click. The indicator will appear green if building is possible. Ну, може немає ліпшого місто. Або вже як є. Я можу і перемістити. О, я можу перемістити. Добре. Тоді покладемо туй. Так, тепер мені треба угіль. Це угіль має бути, ні? Айно. Углем будемо переплавляти желізну руду. Мені сьогодні це дуже логічно. Це Майнкрафт. Ми бавимо ту таку і бавку, ніч це не поміняло. Люди добрі. Так, що я можу? Так. Iron plate. Copper plate. Круто. Є ще і то. Є ще копер. О! Тут маленька така карта доста. Так. Похоже на Fallout, може бути. Я Fallout не бавив, но бавив їм Майнкрафт, і я кажу, що воно похоже на Майнкрафт. Ну, я не знав, як воно шиковно буде робити. Та завто... Так. Fuel. Iron ore. The stone furnace is now smelting the iron into iron plates. Добре. То воно супер шиковно фунгує. То я можу іти дотить. Унадіти ще желіза. А як у мене буде желізо, то я буду годен мільйон всього чинити. TBS, ото що за та абревіатура? Будьте добрі, розшифруйте. Ну, візуально похоже на правду. Мені ся видить, бо я бачив якісь скріншоти того старого Fallout, який ще так в ізометрії камера вказує. Ну, а я нагадую, що ми низько пробуємо збирати цімброве мову на дрон у 128 бригаду. Там є підкапчена банка в описові до стріма. Походова стратегія. Ну, я такое люблю. Я герої бавив. Disciples дуже мені ся любив. Або й це не turn-based strategy, правда. Ай-яй-яй. Так, треба то-то. І все забираємо, і все кладемо. Turn-based strategy, я такое люблю. Та я можу собі ще... Що?
Burner Mining Drill. Ага, мені треба 3 сесії. А як їх учинити? О, можу. Тепер можу все вчинити. Супер. О, я його тепер можу встановити сяк. А на чому він робить? Тоже на тому? На угльові? Як герої фунгують? Ого, ник десь не бавив? Герої фунгують як дуже тяжкі шахмати, я би так купую. В тебе є герой, ти йому купуєш, ну, в тебе є замок, так? На карті у тебе є замок, у тебе є герой, герой то фігурка, яка може ходити по карті. І той герой може купувати собі армію юнітів. І це лише гіби, можна так казати, режим Discovery. Що ти ходиш по карті, а далі на карті ти можеш битися з якимись другими героями, або з якимись персонажами. З нейтральними можна так оповісти монстрами. І вже сама битка проходить у другому форматі. Ото вже якраз покрокова така битка на шахматній дошці. Мені герої люблять. Може би пак п'ятий герой побавити, а третій мені любили. П'ятий мені дуже любили. Так, що у нас тут? У нас якраз доплавили сесі. Так, а тут що має бути? Кладемо сюди угля, і він що буде? Він буде добивати нам желізо? Він нам буде добивати желізо? Waiting for space in destination. The mining drill drops mined resources in front of it. Ага. Ага, та я можу їх просто... То я міг туди просто сесю покласти таку й ту. Iron chest. Я можу всяк покласти, і він буде сюди класти. Ага, добре. Значить, я правильно порозумів, що він тепер кладе усе се. Добре. Задарім смелтер свій відклав. А може було у смелтер такий покласти, ні? Може його раз сперти? Це не може. Так. Вікторі? В смислі? А що мені треба було вчинити? Що мені треба було вчинити? Мені треба було, видав, декілька желіза набрати, а я профітькав. Так, що пишете? Це не хочу ізометричний Fallout? Може, деколи, або вже не низько. Я низько не планую дуже довго стрімити. Hot A, це знаєш, крутий мод на треті герої. Не безівно їм це розумів, за що кажеш. І тут у мене вже щось є. Це що? This machine has run out of fuel. Добре. У мене є якраз угля. Hover over to inserter to see which direction it will move items. They can insert items into or unload items from structures, belts and containers. Добре. Ці штуки добувають угля і вимітують угля на сесе. Добре. Або вони так і роблять на угльові. Що мені треба? Поникати, що туй? Піштоль.
Не знав щось. А щось це за панель? Я профітькав. Патрони. Бурнер інсертер. Видав мені треба буде. Транспорт белт. Класно. Guns and ammunition must be equipped here. Ага, добре. Сюди то мало. Сяк. А як мені то основати? І це був... Ні, і це дотепер ще туторіал, просто тепер уже гиби слідуючий уровень. Перший туторіал був лише на то, як крафтити, як добувати ресурси, а тут у мене вже суть механізми, мені треба з ними наробляти. When enemies are close, you can fire at them by holding space. The enemy closest to the cursor will be shot. Поняв. Ага. Йой. Все було страшно. The second burner inserter is reversed. Що мені з ним учинити туди? You deconstructed the burner inserter instead of rotating it. Rebuild it and then rotate it by pressing R. Ага. Добре. Значить, мені треба його покласти тут, а сяк. When building a structure, press R to rotate it before building. Поняв. А як мені тепер... Добре. Yay, it's moving. I want to generate electricity, but first I will need some basic resources. Добре. Так. Половку можеш... Ні. Сюди. Сюди. Ой. Ха-ха! Тут можеш і самому возити на цьому. Так, добрі, значить тут желізо ся добивати. Ну тут ся добивати желізо. Лиш вижу, єдна печка не встигати. Тут вже велика очередь ся назбирала. Та ми можемо покласти ще одну печку. Або мені треба камінь на то. Є у нас десь камінь близько? Є. Я не знав, яка ціль конкретно цієї бавки. Я бачив лише на стрімах, що ти можеш чинити шилиякі механізми. Виглядає як флеш-гра з нульових, в якій можна посидіти в дитинстві до ночі. Ха-ха, безвівно. Ну, мені казали, що ця бавка дуже затягує. В принципі, я так вижу, що вона чимось похожа на RimWorld. А RimWorld я дуже люблю. І можу собі представити, що воно має бути весело. Так. Значить, я кладу ще один сейстуй. Кладу ще один сейстуй. Треба мені тепер угля. Так. Замітуємо угля. І тепер у мене плавлять дві сесії. Тепер мені можеш учинити дерев'яний ящик. Сюди не поклав нічого. Мало мені угля, треба мені ще угля. Тут великі запаси. Не дуже видав. А що це за штука? Burner Mining Drill. Мені таку треба построїти. Burner Mining Drill. Треба мені... Ага, мені треба ці желізні плити. Так, тепер мені треба 2, 3. Тепер я можу построїти таку штуку. Я вчинив це, не вчинив? Вчинив. Добре. Rotate сяк.
половку сюди, половку сюди. Добре. Дуже круто, що воно тут єднако фунгує з цими shift-click. О, у мене ще є цей belt. N, 2, 3, 4. Тепер мені треба построїти ще одну всяку штуку. Поклав. Rotate. Сяк. Сяк. Добре. Ну, потихо йдемо. На якому рівні English? Яким способом вивчений? У бавці? Це за щось конкретно звідаєте? Це як я вивчив. Так, у мене вже желіза доста читаво. Можемо тепер учинити... А як мені все чинити? 4, 5. О, круто. Можу тут учинити... Rotate, сяк. Раз, два, три, 4, 5. Я не можу повісти, на якому уровні у мене англійська бесіда. Видав? Нормально. Так, витків він має забирати сяк. Та й сяк. А тут мені треба ящик. А не є желізного ящика? Ні, сяк не буде, то мені треба його... О, мені треба, значить, ще й носисю руку. Айно. Я поняв. Так, мені треба ще й носяку руку. Сися рука, значить, має... Виціть. У ящик. Кладе желізо? Кладе желізо. О, все, супер. Ну, у мене вже є якась мінімальна автоматизація. Друге діло, ож... Це мало і так дурниця. Бо я і так мушу йти і сюди поновлювати угіль. Мушу поновлювати той угіль. Та й сьому. Та й сьому. Угіль палити не екологічненько. А які в мене альтернативи? Які в мене альтернативи? Що я можу туди? Йой! Йой-йой-йой! Ні-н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 і. Фух. Так, мало затупив. Значить, цей заблокований, бо у мене перегруз всього. Ну, добре. А, то не просто слова. Зерги не люблять і набігають. Поняв? А які в мене альтернативи? Що я можу чинити? Воно, типа, складується потихеньку. Або теж дисбалансна схема у мене раз. Мені треба якось туди що? Що мені туди треба робити? Мені треба придумувати якісь нові технології. Ага, мені треба построїти 10 всяких та й 5 цих палилок.
всяку чиню. Тут ящик покладу. Май потім буду мати електрику. Прийдуть зерги, погризуть електростанції на угльовий і будеш мати блекаут. Та в мене раз ніяких електростанцій і не є. У мене раз ніяких електростанцій і не є. Та я ся раз не дуже боу. Ну, а мені треба сих ще понакладувати. Так. Ага, мені треба туди, значить, ще каміння. Помню, хотів бути зеленим і мав мільйон сонячних панелів і акумуляторів. Ну, можу собі представити чого. О, у мене тут ще є і сесе. Мідь. Інтересно, що я можу з міддю робити. Добре. Так, мені треба 2 такі. Скільки у мене вже є 2. Треба мені ще одну. Добре. Так. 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 Далі. Треба мені з цих ще 1. Так, 2, 4, 6, 8. Треба мені ще 8 рук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А я їм айскрім. Смачного. Яке око кричить? Я не порозумів маленько. Яке око кричить? Так. Так. А є якийсь метод, аби автоматично паливо закладувати ще? Це то раз на 7 етапові у мене недосяжна ціль. Not enough ingredients. Ага, мені треба фурнес на то, ясно. Мені треба більше каменя. А я теоретично міг собі покласти сисю штуку, аби і камінь мені добивала автоматично, ні? Сись дріл годен і камінь добивати. Це не годен. Годен. От, вчиню собі 1 на камінь. М? Ще раз ні. Зараз. Півгодини. Так, камінь туди буде мені сюди йти. Так. Ice cream. Не порозумію був. Цей тип маніпулятор не годний паливо закладувати. Я не знав. Ото, аби вони закладували паливо, там мені теоретично треба пустити. Акіть. А ну я попробую. Сяк, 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 сяк. Я не можу, то.
Ну, і всі кладуть желізо, а оби клали угіль не вижу. Щось я видав дурницю вчинив. Добре, мені треба з цих рук. А ні, закладуть. Закладуть угіль. Сись заклав. А, вони самі собі закладуть. Ну, я так... А, все це буду закладати. А ну-ка, я все заберу. О, круто! Вони закладуть і паливо. Ну, добре, значить, у них вони закладувати і паливо, і то-то. Ну, є в нього вже ні в руку желіза. Тогда... Значить, маніпулятори гони закладувати і угіль. Мені треба привезти собі... Я хочу ще мідь. Я хочу ще мідь. Так. Так, мені треба один сись. Мені треба сись один дріл. На копер. Сяк. Далі провести... Йой. Ага, тут є. Далі сяк. Поникаємо, це зафунгує яке діло. Ага, не є в нього угля з собою. Та теоретично сись має верхній і має плавити мені тот. Ага, у мене... Я собі не поклав сисі руки на видачу. Ну, порядок. Воно мені вже викладує сись копер. Я собі дав ту покладу ладичку на копер окремо. Значить, туйня желізо, туйня буде мідь. Уже є якийсь прогрес, слухайте, це інтересно. Так, тут треба паливо. А він собі сам паливо не годен покласти. Сі видав не годен. Так, треба туди ще паливку. 2. Туй та й туй. Так, угля у мене вже перебор. Повного. Не встигав все випалювати. Угляники така очередь стоїть туди. Зато я вже почав добувати копер, що мені з ним, правда, чинити не знав. Добре. Треба нам, значить, сі ще 2, та й ми виграли. Один, другий. Все, в принципі, на цьому має закінчити карта. Ні? Ні.
Тепер мені треба захарвестити ресурс желіза 150, міді 50, а угля 75. А це супер легко. Бо желіза у мене вже 1 мільйон, міді у мене вже скоро буде готово, а угля просто, ну, не встигав це мені видавати все, що є. Ну, Факторіо мені зачинаться любити. Тут, правда, у мене маленько з углем проблема. Я не встигав то-то. Коротше, є проблема з углем. Його добиваться повного. Треба придумати, що з ним чинити. І у мене така тут вже ні в року карта велика. Моя фабрика. А, та тут розрушена сеся мені давала підказку по факту. Вони мені тут давали підказку, що я можу сюди провести сяк, та би угіль так ось сюди йшов, ні? Це якось так. Ну, сюди ся успішно закладує і угіль, і руда, яка треба. Сись один маніпулятор не встигать викладувати все. Так, сталося мені угля назбирати 75 по ресурсам, які мені треба. Ціль у мене така. Тепер невелика. Треба би якось оптимізувати цю проблему з углем. Я можу теоретично додати ще один маніпулятор, який буде викладувати на ще одну... Ну ж, я можу вчинити ще один видавач. Виціть, наприклад. Котрий буде... Йой. Котрий буде сюди викладувати. Та буду годен хоч піцяцько розгрузитися цю лінію. Так, я свою ціль уже добив. Айно, я свою ціль уже добив. Воно доста нелогічно вийшло. Так, пробуємо ще next level. А далі видав. Будемося сохраняти. Господичку, це що таке? Так, тут вже треба електрику. А це що? Steam engine. Consume steam to create electric energy. Добре. А це що? Boiler. Поняв. Build an offshore pump at the edge of the water. Ось це вже моя інтересна задачка. Так. А знаєте що? Я посуну свою камеру до макту і дулі. Бо я вижу, ось в цьому углові не є ніякого контента бавкового. А тут всякі описи, то сесе. Ага, тут я вже можу чинити труби із желіза. Iron stick. Ага. Electronic circuit. Ага. Offshore pump. Мені треба... Я можу то вчинити. Із дротя, з труби. Ну, мені треба помпу. Сяк. Build pipes to get water. Ну, мені треба просто пайпу сяку. Put some fuel into the boiler. Ну, у мене щось має бути.
Build pipes to connect the steam output. Ага, це теж логічно. Сяк, сяк, сяк. Чи... Це ні, це як? Де в тебе вход? Все? І все вход має бути. Значить, тут мені треба... Секу. Not enough. Що? Ага, треба ми желіза. Вже в мене желіза не є на то. Так, все в мене кол. Ага, гінде є желізо. Мусить буде і так вручну маленько поробити. Ну, що можу поїсти? Класна бавка, 100% буду купувати. Бо це я тепер бавлю гиби безплатну демку. І у ній щось біля 8 годин. Це 4, це 8 годин контента за день можеш побавити, а далі мусить купити бавку. То я вже бізюний, що я буду купувати. Так, у мене є руда. Або мені треба... О, я годен то. Я годен вже тут покласти печку. У печку все переплавити. Ну, Electric Mini Drill. Круто. А мені пайпи сі просто з желіза вчинити треба. О, можу. Ну все, ждам мільйон стрімів по цьому. Вхід збоку? Де? А, туй. In and out. Блін. Тоді мені, значить, замісто сього треба... Ні, не так. Чекай. Це я не можу розвити. Ага. Ага, я тут можу сяк. А тут якось... Воно не пішло. Як тебе до фраса вчинити? Щось це таке. Як мені ці дві штуки з'єднати? Матице Божа. Просто пайпа має бути. Так добре, то в мене є просто пайпа. О, пішло. Кампець, я себе чувствую дурненьким. Пішло? Connect the electric mining drill to the steam engine using small electric poles. Electric poles? Що то таке? Це iron stick? Ага, small electric pole. Поняв. То мені треба знайти дерево. Дерево та й мідь. Мідь тут є. Йой. Ага, я не можу тут перескочити. Добрі. Як би мені то має раціонально вчинити?
Один можу туй. А один туй. О, я можу далі продовжити, наприклад, сюди. Так, ця штука ся запалила, вона добиває угіль. Айно, добре. У мене є угіль, ця штука робить на угльовий. Можу учинити так, можу учинити собі руку, яка буде... А тут мені хибить один. Йой. Так, мені треба трубу поладити, так? Мені треба трубу. Як це поремонтувати? Я можу це якось поремонтувати? Що мені треба робити? Gather resources and build radars. Радар. Ну, коротше, я поняв. Тут у мене добивається угіль. Я можу продовжити всього бока. Прийшла нараз, видиш? Так. Так, тепер рука, яка мені буде подавати сюди. Ага, і це електрична рука, на яку не є електрики. Ну, супер. Тепер є. Ну, вона в перспективі буде подавати. Кіть я ту ще одну всяку штуку покладу. У мене є яка електродрилька. Electric Mining Drill. Є. Ну, маленько я свою сесю електричну систему нелогічно розподіляв місце. А ти що не закладуєш? Бо не треба? Бураку, будь добре, ідея твоя. Никита. Прийшли до нас цимбурові. Так, треба мені туди гадкувати за желізом. Можемо тут покласти собі ще один цись дріл. Так, мені це не полюбило. А мене напали. Тут якісь стіни. Автомат можеш собі вчинити. Треба желізо. Так. Electric Drill, значить, буде сяк. З нього буде виход сяк. Дораз поникаємо. Все раз заберемо. Так, мені треба буде руку сяк. Добрі. Сяк. Треба туди, значить, продовжити буде ще все. Сяк.
Сяк. Треба світло. Сяк. Що моє? Ага, поняв. Не досягав шнур. Ну, пішло. Так, тепер желізо можеш видавати туй. Туй що? А туй у ящик все желізо складувати. Може не дуже логічно, айбо воно. Хух, раз сяк. Так, у мене вже не є патронів, я так порозумів. Що мені треба на патрони? Желізо лише. Кіт лише желізо, то я собі можу вчинити ще доста. А мені треба сісю пушку. Зараз у мене буде доста желіза, то я собі вчиню вже автомат. Ну, вже хоч якась ілюзія на автоматизацію в мене є. Тут є дуже много угля. Так, це видав немає логічне місто мати желізо, треба видав його. You can equip several weapons. А як мені... Так. Я то учиню з другого бока. Сяк. Всяко топчиню. Кампець. Ну, сесі 1 не встигат вимітувати у ладичку то, що управляв сесі 2. Ну, то нормально. І з цим тепер ніч не зроблю. Сестуй безтолковий доста. Так, а яка в мене взагалі ціль? Построїти радари? Ага, добре. Треба ми тепер ще копер десь знайти. Тут у мене є ще копер. Треба мені... Assembling machine. Ого, круто. Значить, я буду годен із готового желіза та й міді, наприклад, збирати автоматично крафтити штуки. Ага, і це круто. Це дуже класно. Або мені раз треба учинити собі дрильку. Electric Mining Drill. Мені треба желізо. Ще десь прибігли? Ні? Так, Electric Mining Drill. Що мені треба ще? А, мідь треба. Мені треба більше міді, котрої в мене раз не є.
Мусить піціцько подобувати вручну. Так, ну, то вже 2,5 години у нас іде стрім. Ми ся скоро будемо сохраняти. Мацур пробує. Мацур никать на екрані пробує, коротше, досягти мого персонажа. Никава його. Так, мало поплавимо мідь. Треба мені радар. Треба 7,5 всіх штук мені. Мені треба 3 радари построїти, аби пройти цю місію. А, стоп, я раз хотів все. Electric Mining Drill. Ну, то мені теж треба мідь. Ну, добре. Ви б тепер виділи Мацура. А ну. Так йому інтересно сидить собі никат. Никат що ти вчені? Добре. Ну. Так, всього вже має бути доста. Аби вчинити собі один сись. Та один радар, наприклад. Не знав, правда, нащо мені тот радар. Так. Electric Burner. Він буде у мене сяк. Далі в одного мені треба. Мені треба сихище. Я сюди закрятав усяк. Бо воно на общу сісю колію видавало. Бо в мене його набити туди проблема з углем. У мене туди видав буде проблема з углем. Мацур пробує покивати, ось що то там. Сяк. А тут ще світло провести. І цьому. Сяк. Так, з углем треба щось думати. Можеш тут, наприклад, вибирати гету-гиль. Ще. А вать можеш сперти раз одну машину дочасно. Як її сперти? Я можу просто забрати. А, та сесю міг туди не строїти. Ха-ха. Ну вже як є. Сяк. Воно туди буде вимітувати сюди в общу кучу. То. Так, сі угля назбирав. Маленько мися розглотитися. А тут вижу много желіза назбирується. Тут би можеш покласти ще одну сисю печку. А цяк, наприклад. І руку ще одну. Так. Що, світла не є? Де воно у мене? Ага. Тут без світла. Та сяк мусить. Сяк. Добрі. А вже закінчило вугля. А, вони і желізо виклали. А, це вже не добрі.
Це вже не добрі. Розглотив їм та й доста. Добре, раз вручну покладу сись, а пак буде видно. Добре, я хотів сюди, значить, ще світло провести. Не. Йой-йой-йой-йой. Ух. Ого. Так, у нас проблеми. Так, треба віддав вертати на місто сись. Не. Добре. Що я хотів? Треба мені сюди світло провести. Ну, іде мідь. Ну, йдім никати, як воно буде фунгувати. Сись мідь вже туди не треба. Ну, а мідь трафлять сюди, на общий конвейер з усім. Уникаємо це переплавиться. Я оці руку забирати не поклав. Все, мідь пішла, мідь вся плавить теж. Желізо, мідь, супер. Воно, правда, тут застряє разом з углем. Ай. Та тоді що? Та тоді просто кладемо ту ще одну сесю. Ще один шпор. Сяк. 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 Видав. Ну. Не, ти туди не лізь. Ти туди не лізь. Треба мені ще одну руку таку. Йой. А. Фух. Так, проблеми у мене, мені треба повно тих патронів. Руку. Йой! Я його не видів, кампець, я його не видів. Фух, так. Тобто ми вже заглотилися все. Не встигла моя лінія виробництва. А кітсяк учинимо. Туди. Це буде деколи бавити Baldur's Gate 3. Дуже його хвалять. Правда, хвалять його і може би був Хосен його забавити, айбо. Не думав, аж буду на то швидко мати час. Так,
се гет і се гет, а туй сяк. Так? Туди. Тебе забираємо. Так. Так. А тут так само упереда. Мені треба цих рук, ще пару штук. Йой, а я радар тут це поклав. Я радар строїв. Де він мені треба? The radar scans the surroundings. The more of them you have, the faster you will be able to locate the shipwreck. Добре. Мені треба і сі радари чинити. Так. Добре. Сяк, та й сяк. Сяк. Добре. Та й на виход. Сяк, та й сяк. Добрі. Туди всі забираємо. Добре. Так. Так. О, тепер вже мало ліпше, хоч і так вижу суть проблемки. Що руда туди не доходить. Не встигав тут обробляти. Йой-йой-йой! Це... Капець. Так, може єден цей сперти? Дочасно. Ти то не знав як. Тут фактично вижу лише два сесі роблять. Більше на два не встигат. Я думав, що я такий крутий. А кіть я покладу ще одну руку, яка буде просто тут відкладувати угіль. Це буде то логічно. Що? Ну, вартує попробувати, мені ся любить. Що добре, якраз Factorio я тепер бавлю демку. Значить, безплатну демку ви можете просто зайти на Steam'ові, скачати демку, і у ній є там кількось годин безплатного контента. Ви не мусите купувати бавку, не мусите її піратити, можете попробувати. Я попробував, і я вже бюзівний на дуже много процентів, аж я собі куплю. Так, ну капець, твійня світла не є. Ну, надіюся, що і ручного менеджмента немного треба буде чинити. Балатро рекомендуєш, кажеш. Ну, може пак поникаємо. Це може якось ремонтувати ці штуки? Як його поремонтувати? Покер з елементами роглайта. Що таке роглайт? Рогатое світло це що? Ну, фіглю, ясне діло. Так, добре, мені треба ще 2 радари. Моя ціль була 3 радари построїти.
Йо, як тяжко. Enemies might attack your radars. You might want to protect them with gun turrets. Тут турелі суд. Суд. Тут суд турелі. Ого. Серйозний імпрувмент. А, патрони їм треба. То віддав всякое, ні? Які патрони туди ся кладуть? Які мож. Або віддав там може інші, які треба. Не знав. Заберемо маленько желіза та ще вчинимо. Все на желізо. Все на патронах, в смысле. Так. Половку всіх сюди покладемо. Ну, уже немає гірша ситуація, вже хоч якось продвиження, вже хоч 5, 1, 2, 3, 4, 5, вже 5 шпорів, 6 даже роблять. Це успіх. Це направду успіх. А лишки вже будуть йти сюди. Або ви жартує, в мене міді йде більше, як желіза чогось. Це може я то просто не встигав видіти, бо желізося нараз забира. Видав. Хоч ні, у мене... А, ні, ну я кільтру більше желіза найсе. Так. Тут туди мені треба ще... Я хочу ще одну турель. А! Я хочу ще одну турель. Мені на то треба много желіза. Йой, щось стало. Я щось нажав. Я щось нажав, у мене ся включила сітка така. Що нажав? Я щось нажав. Мідь найбо по другій стороні повзла. По котрю. А як ото вчинити, бо по другій стороні мідь повзла? Чекайте, раз мені треба вийти з цього чогось, я не знав з чого. Що я нажав? Треба мені вийти якось із цього режиму карти. Це таке, якби я чанки вижу. Підкажіть. Бо я не розумів, що я за режимся включив. Так, сяку бавку треба і на жолика. Добре, я раз можу і все сохранити. Що я нажав? Галичанине, поможи. Помагай, бо я не розумію, що це стало. Це карту я нажав. Клинцай кожну гомбочку поукремити. Я щось таке і пробував.
Ну, це сміх. Ага. Ну, на F4 тут є якесь меню нове, або це не то, що я глядав. Я щось. Кампець. Так, я починався мерегувати. М, поки бо ніч це не стає на М. Я й далі ніч не можу клинцати. У мене якась біда. Заклялася бавка. Ці все може у мене кінчився тот. О, точно, Shift пробіл. А що це було? Shift пробіл, насправді. Тепер у мене включився вид. Вказує мені, що де знаходиться. Круто. Так, а як казав, щоб на другого бока мідь йшла? Ото як? Так, тепер я вижу повністю розглотило. Тепер мені треба щось із сил мідяну руду вчинити. А що, у них якась преференція є? Ось це мідь, це желізо? Як йому поміняти? Бо він хотів желізо. Йой. Ну. Галь. Реорганізувати бігові дорожки. Ну, мені ся видно, то та реорганізація низька у мене ся вже не встигне. Ні. Оби нижня наліво йшла. Ось іся, так? Ось іся оби йшла туди, де? Да, як це що? То минута часу. Ага, я порозумів, за що кажеш. Так мені ся видить. Ось і все забрати гет. Ай. Так, ні, то мало нелогічно. Кіть я тебе добрі порозумів, та так. Оби вона сюди заходила, так? О, круто. Фунгує турель. А в мене одна турель ще тут мала бути, горіння. О, тепер айно. Все, тепер мідь з одного бока, а угіль з другого бока. Тепер мідь з того такої бока, де й желізо. Добре, мені треба ще одну турель. Я хочу ще одну турель.
Це казав тобі туторіал, ось можна F предмети з землі брати? Ні. Тут не є ніяких предметів, які би я міг брати. У мене тут є камінь, я ще не дуже знав, на що він мені годен бити. Бо теоретично камінь мені теж треба буде інкорпорувати у мій сись, у мій конвейер. Так, турель. Туйка, оба. Ага, ось можеш підбирати. О, пішло. Направду. Фунгує. Круто. Айно, кітяна половина буде забита углем, та руда буде йти по другій половині, і це дуже логічно. Я, в принципі, не нараз порозумів, що тут гиби дві полоси усього у конвейера. Ну, круто. Це тут потихеньку буде накоплюватися, ну то нормально. Так, треба ще патронів. Так, я вже думав над тим, що може мені треба ще один на желізо сись, на желізну руду. У слідуючій місії вже... Йой. О, мені вже самому не треба і стріляти. Круто! Турелі фунгують! У мене вже тотальна безпека. Так, чекай, що пишеш? У слідуючій місії вже буде мошток мити з селянами. Ну бути. Слухайте, ото вже стрім іде 3 години. Я на низьке буду кінчати, бо я вже доста змучив. Мені треба посканувати 35 із 50 секторів. Я не знав, як ото фунгує. Ото значить мені треба більше сканерів купувати, це що? Там суть тут і богери. Вони до мене будуть бігти, якось розмножать. Ну, я на то вже свищу. Я собі можу ще одну турель покласти. Що чекати? А, треба просто чекати і внися по то. Ні, я то вже низько дочікувати не буду. Я вам повім так. І це був класний стрім, і це файна бавка. Я її буду ще бавити, айбо майпак. Вже не низько. Та будуся на низько откланювати. Будуся на низько откланювати. І це визират насправді дуже круто. Мені концепція ся полюбила, я Factorio буду ще бавити. Коли та як ото буде, раз не знав, будемо видіти. Ось ми були живі-здорові. Так, і дуже дякую нашим донатерам. Там якийсь мацур, дуже надіюш, узвеся. Ось ми загнали. Найся тот мацур узве мені в телеграму, ось ми могли загнати гриби, бо інше це все було на ніч. Шкода, що не можна було задонатити більше, но... Видиш, із тим фонді біда і не знав, що з ним учинити. Раз обходного пути ніякого не є. Кіть буде, та буде у нас успіх. Або раз сяк. І, кампець, тут такі системи круті. Вау! Тут і стіни може бути класно. Через IBAN ото видав не дуже мож. Ну, бо я гиби не собі на карту то приймав. Я не приймав платежі і такі. Ну, добре. Ото, коротше, суєта на другий день, вже не на низько. На низько то буде конець. Я красно дякую всім, хто прикапчався, хто поміг купіков на дрон на 128-му бригаду. А так,
Дякую всім, хто просто никав. Нагадую, завтра нове відео на каналові по Майнкрафтові. А на низьке буде туди все. Красно дякую. Майтеся.